На третій день повномасштабного вторгнення українські сили протиповітряної оборони збили ворожий безпілотник на Володимирщині. Унаслідок вибуху постраждали два житлові будинки, котельня і будівля школи у селі Великий Жолудськ. Вибуховою хвилею там вибило вікна та пошкодило двері. Голова Вараської районної військової адміністрації каже, через це упродовж 8 місяців школа була закритою для учнів. 28 повністю дверей випали, і майже 90 вікон в Великожолудській школі випали внаслідок удару. Була пошкоджена котельня і 2 житлових будинку. Від вибухової хвилі вікна на 1-му, 2-му та 3-му поверхах ліцею були пошкоджені. У їдальні пластикові каркаси дверей узагалі тріснули. Та за 8 місяців вікна ліцею спромоглися лише дбайливо обмотати плівкою. Рафалівська громада, до якої належить село Великий Жолудськ, мала б подбати про ремонт. Та тоді довелося б влетіти у копієчку. Збитки, які завдані внаслідок ракетного удару, ще в лютому місяці оцінені були спеціалістами більше ніж 1,5 мільйона гривень. В зв'язку з тим, що ціни, звичайно, за ці 8 місяців зросли удвічі, уже оцінили самі руйнування більше ніж 2 мільйони. Такої суми Рафалівська громада не мала, тож змушена була звертатися по допомогу до обласної адміністрації. Звідти для громади виділили 1,5 мільйона гривень, а з бюджету селищної ради додали ще 500 тисяч на ремонт дверей та вікон. Вікна і двері вже замовили, їх виготовляють. А виконавець обіцяє якнайшвидше зробити всі роботи. Це питання на постійному контролі у Вараської районної військової адміністрації. Попередньо усі роботи із заміни вікон обіцяють провести до кінця поточного року. У Вараській РВА сподіваються, що вже з наступного року школярі зможуть повернутися на навчання у теплий та оновлений ліцей. Окрім того, за кошти громади обіцяють привести до ладу котельню. Також виділять гроші для місцевих мешканців, будинки яких постраждали унаслідок вибуху. Дар'я Борисович, Олег Шаламай, телеканал ITV.